Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція із програмою «Вчасно». Вітаю вас. В студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Міжвідомчі зв'язки двох держав та всебічна допомога. Президент Придністров'я провів зустріч із російською делегацією. Інтеграція на російські ринки. Експерти вирішують, як активізувати економіку республіки. У Придністров'ї розпочався збір підписів за визнання ПМР. Обмін думками з важливих для Придністров'я питань сьогодні відбувся на зустрічі президента Євгена Шевчука з делегацією з Росії. Сторони обговорили виконання протоколу «Рогозін-Шевчук», який був підписаний в жовтні минулого року і спрямований на підтримку економіки і соціальної сфери республіки. Подробиці далі. Допомогу Придністров'ю Російська Федерація завжди надавала і буде надавати надалі, зазначив на початку зустрічі Дмитро Лоскутов, помічник спецпредставника президента Росії по Придністров'ю. Це особливо актуально зараз, у ситуації, коли республіка і так у блокадному становищі, а в найближчому майбутньому Україна і Молдова, можливо, вступлять в асоціацію з Євросоюзом. Нас дійсно турбує ситуація, що склалася із зовнішньою економічною діяльністю Придністров'я. У зв'язку з цим ми прийняли вчора участь у слуханнях Ради старішин, отримали інформацію з перших рук від суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, відвідали 4 промислових об'єкти. За підсумками зробимо висновки, доповімо в уряді і виробимо низку заходів, спрямованих на сприяння нормальній зовнішньоекономічній діяльності Придністров'я. Мета приїзду росіян і налагодження міжвідомчих зв'язків двох держав. Так, цього разу в складі делегації представники Міністерства промисловості і торгівлі, Росспоживнагляду, Адміністрації президента. Співробітництво здійснюється в рамках реалізації протоколу «Рогозін-Шевчук». Документ регулює основні напрямки взаємодії Росії і Придністров'я. Сподіваюся, що в рамках розширення протокольної угоди між повноважним представником Російської Федерації і президентом Придністров'я вдасться напрацювати додаткові механізми, які дозволять придністровським підприємствам пройти всі ці можливі коливання з мінімальними втратами, а можливо навіть і збільшити обсяги виробництва. Це наша основна мета – доходи республіки, на яких базується життя всього Придністров'я. Тому, користуючись нагодою, хочу подякувати і Дмитру Володимировичу, і всім експертам за плідну роботу в Придністров'ї. На зустрічі зазначили близько десятка міжвідомчих угод, що називається на підході. Їх підписання планується на травень. Дмитро Лоскутов, як вже було сказано раніше, вчора взяв участь у відкритих експертних слуханнях. Основні питання обговорення – як Придністров'ю вижити в умовах блокади, розвинути економіку та оптимізувати експортно-імпортну діяльність, а також як зміцнитися на російських ринках і не дати зіпхнути республіку в економічну зону Євросоюзу. Всі подробиці у Влади Вдовіченко. Обговорювані на слуханнях теми надзвичайно важливі для Придністров'я, говорили експерти. Економіка республіки протягом усього періоду свого існування змушена долати штучно створювані бар'єри на шляху зовнішньоекономічної діяльності. Ці перепони іноді переростають в блокади. Як наслідок, значно звужується географія експорту наших товарів, підкреслювали на експертних слуханнях. Особливу тривогу у фахівців сьогодні викликає можлива інтеграція Молдови та України до Євросоюзу. Аналіз можливих наслідків для нашої економіки, заборони або обмеження постачання придністровських товарів на зовнішні ринки, загалом може призвести до зниження обсягів промислового виробництва, величини ВВП, експортних поставок і зовнішньоторговельного обігу, надходження з податкових доходів. У таких умовах економіка Придністров'я не стільки розвивається, скільки виживає. Вихід з ситуації – інтеграція на ринки Росії, вважають фахівці. Тим більше, що понад 60% підприємств республіки або повністю, або частково належать російським підприємцям, у тому числі Молдавська ГРЕС, завод «Прибор» і машинобудівний завод. Але сусідні держави наполегливо підштовхують нашу республіку до ринків Євросоюзу, всіляко перекриваючи вихід до Росії. Необхідно активізувати роботу по комплексу
Необхідно активізувати роботу з комплексного переорієнтування нашого експорту на російський ринок і ринок держав Митного Союзу. Роботу з включення нашої економіки в загальноросійський поділ праці та зі зняття економічної блокади. Я переконана, що така робота обернеться відновленням придністровського промислового потенціалу, інвестиціями в нашу промислову інфраструктуру. Підприємці ділилися наболілими проблемами. Найбільш гостро ставилося питання експорту до Росії. Справа в тому, що з 1 липня сертифікацію зможуть проходити тільки резиденти Російської Федерації. Доцільно розглянути можливість відкриття в Придністров'ї філії російського сертифікаційного випробувального центру, який входив би до єдиного реєстру Митного Союзу. Представники російської делегації запланували відвідати кілька підприємств. За підсумками буде підготовлено ряд коментарів, зокрема і зі створення сертифікаційного центру в Придністров'ї. Є потреба внесення зміни до законодавства Росії за деякими пропозиціями, які не суперечать нормам світової організації торгівлі і нашим міжнародним зобов'язанням. І ми, звичайно, готові на це піти. Ми будемо креативно підходити до цих речей і підтримувати контакт з бізнесом. Росіяни зазначили, особливу увагу в найближчі місяці буде приділено легкій промисловості і агропромисловому комплексу. А пропозиції учасників експертних слухань будуть вивчатися, оброблятися і ляжуть в основу спільно прийнятих рішень, підкреслила Тетяна Туранська. Сьогодні у Придністрові починається збір підписів про визнання республіки. Акцію запропонувала провести спілка російських громад. І до неї вже приєдналися держадміністрації міст і районів. Керівники всіх регіональних відділень організації підписали звернення до Володимира Путіна з проханням ініціювати дану процедуру. Свої підписи під документом запропонують поставити всім жителям республіки. А за допомогою інтернету порадять висловитися придністровцям, які знаходяться зараз за кордоном. 9 травня підписи придністровці передадуть представникам Росії, запрошеним на парад на честь Дня Перемоги. Нагадаю, 16 квітня придністровські парламентарі одноголосно підтримали постанову зі зверненням до міжнародних організацій ООН та ОБСЄ, а також до Державної Думи, Ради Федерації та президента Росії із проханням ініціювати визнання Придністров'я. Депутати Верховної Ради безпосередньо у Москві передали документ у вищі інстанції керівництва Росії. Там вже зустрілись із керівництвом фракції «Справедлива Росія» і депутатами ЛДПР, КПРФ, «Єдиної Росії». Продуктивні зустрічі пройшли в адміністрації президента Росії. Придністровську делегацію прийняли керівники управління з міжрегіональних зв'язків при главі російської держави. З переданими документами працюватиме МЗС і керівництво Росії. Збір підписів спілки російських громад за визнання республіки послужить важливим елементом підтримки позиції придністровців з такого важливого питання. До новин мистецьких – експозиція картин як коротка біографія творчого шляху. В холі Міністерства закордонних справ сьогодні відкрилася виставка заслуженого художника Придністров'я Валентина Тюміна. Пейзажі, натюрморти та жанрові композиції – всього півтора десятка робіт. Першими оцінити картини змогли колеги та друзі митця і Влада Вдовіченко. Всі картини для Валентина Тюміна як діти. Кожну з них він писав з любов'ю і натхненням. Представлені на виставці роботи створені в різні роки, в різній техніці і у різному жанрі. Художник зізнається, сфери його інтересів дуже різноманітні. Пейзажі найбільше люблю морські. У дитинстві я був романтиком. Любив, як сидіти море, подорожі, натюрморти обожнюю. Я люблю малих голландців. Це був спалах прекрасного мистецтва. Люблю милуватися малими предметами, краплею води або булочкою. І портрети люблю, тому що в них таїнство людського характеру розкривається. Різняться й техніки, в яких працює Валентин Миколайович. Прозора акварель, насичена темпера і строгий олівець, а найчастіше – багатогранна масляна фарба. Художник розповідає, деякі картини маслом писав роками, відкладав, не задовольняючись результатом, потім повертався знову. Змінюється настрій, змінюється пейзаж. Цю картину Валентин Тюмін переписував 5 разів протягом декількох років. У результаті темна страшна буря перетворилася на легкий світлий бриз. Від півгодини до кількох десятиліть приблизно стільки часу йде на створення однієї картини, шуткує Валентин Тюмін. І додає, ніколи не рахував ані кількість своїх робіт, ані час, який витрачає на їх написання. Поділився митець і своїми творчими планами.
Я зараз виношую думку зробити серію олівцевих і живописних портретів моїх сучасників. Це будуть і колеги, і студенти, і домочадці. Це будуть по-своєму цікаві особистості придністровці. Бажання показати людей та простори рідного краю – незмінна складова всіх картин Валентина Тюміна. В Міністерстві закордонних справ зазначають, регіональний компонент робіт надзвичайно цікавить іноземних відвідувачів. Для нас це можливість показати красу нашого краю. Наші гості дуже недовго знаходяться у Придністров'ї, тому коли вони оглядають нашу галерею, вони по суті знайомляться з нашою країною. Картини Валентина Тюміна експонуватимуться в холі Міністерства закордонних справ до середини травня. Східна Україна готується до референдуму. Процес пройде в два етапи. Спершу, 11 травня, належить зробити вибір між статус-кво і створенням автономної республіки. Потім, через тиждень, визначитися, до якої держави приєднається нове утворення – до України чи до Російської Федерації. Інші українські новини у традиційному відеоогляді. Ящик з коктейлями Молотова вилучили вінницькі міліціонери у місцевих активістів правого сектора. Суміш по пляшках розлили ще в лютому, але жодної так і не використали. В арсеналі бійців помітили і кілька автоматів, правда, розлучатися з ними активісти не захотіли. У Слов'янську поховали трьох застрелених на приміському блокпості в Пасхальну ніч. Ті, що прийшли на похорон, пообіцяли знищити правий сектор і судити вбивць народним судом. Вони впевнені, нападали саме активісти правого сектора. Ті ж категорично заперечують свою причетність до стрілянини. Шестеро загиблих – такі останні дані про вибух на заправці у Переяславі-Хмельницькому. Ще семеро постраждалих у лікарні, доля ще однієї людини невідома. Щодо причини аварії, то її сьогодні озвучив віце-прем'єр – це витік газу. Міськраду Харкова пікетують прихильники референдуму з питання федералізації і прибічники унітарної України. Учасників акції розділяє міліцейський кордон. Референдум намічено на 11 травня і проводити його планують разом з Луганськом і Донецьком. У Донецькій області починає роботу чергова місія ОБСЄ. Вона спостерігатиме за переміщенням і діями Збройних сил України. В разі будь-яких маневрів з боку Росії фіксуватиме їх для звітів. Однак російських військових місія не помітила. Сьогодні у Тирасполі стартував міський тур Республіканського фестивалю «Юний патріот Придністров'я». Знання історії своєї країни, відміна фізична підготовка і, звичайно ж, любов до своєї батьківщини. Ось складові успіху у конкурсі. Учасниками змагань стали учні усіх столичних шкіл. Форманий одяг, бездоганна виправка та молодечий крок. На столичному меморіалі слави понад 400 юноармійців, представників 18 команд від усіх тираспольських шкіл. Саме тут, на цьому святому місці, з покладання квітів традиційно стартує конкурс «Юний патріот Придністров'я». Я приймаю в цьому конкурсі не в перший раз, і ці змагання – це пам'ять нашим ветеранам. Бажання проявити себе, перемогти і бути кращим серед рівних – притаманне усім без винятку юноармійцям. Підготовку до конкурсу більшість з них розпочала ще з початку навчального року. Сьогодні вони мають продемонструвати командний дух, силові навички, а також знання з медицини та історії рідного краю. Ми чекаємо перемоги всією школою. Чекаємо веселих конкурсів, все було весело, прийшло весело і гарно. Марширували кожен день. Після уроків ті, хто брав участь в метанні гранат, зав'язуванні вузлів, тренувалися окремо. Стріляли, кожен потроху щось робив. Міський конкурс «Юний патріот Придністров'я-2014» цьогоріч проводиться за новим положенням. Змагання проходитимуть у два етапи. Сьогодні у спортивному таборі «Спартак», де виберуть 6 найкращих команд. А вже 30 квітня вони продовжать між собою боротьбу за право представляти місто у республіканському конкурсі. Ми дуже довго готувалися до цього конкурсу і хочемо, щоб наша школа показала кращий результат. Вчимо дітей пам'ятати історію, набувати спортивних навичок, готуємо майбутніх захисників. Пройшовши ці змагання, їм буде легше в армійському житті, легше орієнтуватися в армійському побуті. Вони добре знають, що таке стройова підготовка, а також як правильно марширувати.
Натреновано чеканячи крок, усі 18 команд з прапорами та емблемами у руках з меморіалу слави рушили до спортивного табору. Вже там вони будуть марширувати перед судейською колегією та змагатися на швидкість, спритність та силу. І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди. Я на цьому випуску завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 24 квітня очікується мінлива хмарність. Наприкінці дня місцями, переважно на півночі республіки, короткочасний дощ. Вітер східний 6-9 метрів за секунду, пориви до 12. Температура повітря на півночі республіки вночі 8-10 вище нуля, в день 19-21 градус тепла. У столиці вночі 9-11, в день 20-22 з позначкою плюс. Атмосферний тиск вище норми.